травня близько 20-ї години надійшло повідомлення до Смілянської пожежної частини про те, що по вулиці Тараса Шевченка на даху колишнього магазину «Ювілейний» знаходиться 20-річна дівчина. Рятувальники, прибувши на місце події, з'ясували, що громадянка після сварки зі своїм чоловіком була зачинена ним в квартирі і не могла самостійно з неї вийти, тому зістрибнула з 3-го поверху на дах магазину. За допомогою висувної драбини рятувальниками було спущено дівчину на подвір'я. Як повідомляють в Смілянському райвідділі ДСНС України в Черкаській області, на місці події працювала слідчо-оперативна група Смілянського відділу Нацполіції та Головного управління Національної поліції в Черкаській області для з'ясування всіх обставин справи.